Які основні помилки роблять мама і тато, бажаючи допомогти дитині швидше освоїти мовлення? Чому не можна ігнорувати дітей, коли вони намагаються спілкуватися жестами? Чи є різниця у розвитку мовлення у хлопчиків та дівчаток? На ці та багато інших питань сьогодні відповість логопед Мар'яна Нестерук. Вітаємо у студії. Доброго ранку. Я думаю, що проблеми з мовленням, з дикцією ми ще обговоримо, а розпочнемо взагалі із того, до якого віку, до якого часу це є нормальним, якщо дитина ще не розмовляє? Ну, розмову дитини можна називати вже приблизно з першого року життя. Угу. Ми вважаємо, що нормою розвитку вже є у дитини, коли вона в 11-12 місяців вже вимовляє свої перші слова. Угу. Перша розмова, перше повідомлення дитинки про те, що я народилася, мама, тато, я тут, є крик. Він для нас має важливе значення, він є різний. Мами з часом вчаться його до гоління розрізняти, що криком хоче показати дитинка. Це вже своєрідне повідомлення, тобто розмова вже є спілкування. А коли у нас вже починається від 1-2 місяців гоління, вже дитинка просить до себе уваги, вона дивиться уважно на артикуляцію мами. Недарма ми рекомендуємо мамам таких маленьких діток використовувати червону помаду саме, тому що червоний колір вже діток спонукає звернути увагу на артикуляцію, і дитинка тоді старається наслідувати те, що бачить. Таке цікаве зауваження, справді. Це яскравий, перше чую. Яскравий такий от приклад, дитинка концентрує на цьому увагу, і тоді старається повторити цей артикуляційний оральний праксис собі. Вона вже випробовує свої артикуляційні органи для того, щоб вимовити перші звуки, які потім вже в нас переходять в лепет. Це вже також розмова, от своєрідне спілкування. Інколи ми не розуміємо так, що це відбувається, що там якісь слова, букви ніби є на слуху, але все ж це вже їхня мова. Але ось з вашого досвіду, з вашого професійного, коли вже мають чітко прослуховуватися слова і навіть формуватися ці слова в речення якісь? Речення, фрази ми вже говоримо, починаючи від 2 років, коли дитинка може використати абстрактне поняття «хочу». Хочу пити, хочу їсти, хочу в туалет. Діти це по-своєму називають, і в кожній цій сім'ї по-різному, це нормально. Якщо цього нема, потрібно вже бути на сполох і йти до лікаря. Якщо цього немає, навіть ось цих перших слів, у 10-11 місяців ви казали, ну так, там рік візьмемо так, грубо кажучи. Грубо. Якщо в рік немає слів там мама, тато, там бабуся, так, зазвичай які там слова перші люди. Це зазвичай ті слова, у яких яскрава артикуляція, які діти яскраво мама, бачать. Баба, от губні звуки, мама, баба, вже коли діти прив'язують слово до предмета чи до людини, яка відповідає цьому предмету, це вже є от нормально, вона пов'язує, використовує це слово якби усвідомлено. Угу. Якщо немає цих слів до року, чи варто вже ось бити хвилюватися? На сполох? До року ще ні. А коли ось варто? От рік, от дівчатка у нас починають розмовляти раніше, так закладено природою, так сталося. Дівчатка розумніше. Дівчатка в цьому плані випереджають трошки хлопчиків, але з часом це все наздоганяється, це не стає помітним. Для нас в роботі це має значення, але зараз трішки не про це. Угу. От коли у нас дитинка в рік не заговорила, це ще може бути не ознакою затримки розвитку. Ми даємо ще до півроку, тобто півтора року, можемо ще вичекати, але ми орієнтуємось в цьому віці на слух. Дитинка має реагувати на своє ім'я, має виконувати ті дії, які просить дорослий, наприклад, дай машинку, дай лялю. Вона розуміє, що від неї хочуть, але просто ще може цього не сказати. Після цього так, вже треба бити на сполох. Ще мені цікаво почути вашу думку. Частенько у своїх знайомих, у своїх рідних я чую, коли дитина спілкується своєю дитячою мовою, не чітко у нас прослуховуються слова, і батьки починають з нею теж ніби... Як кажуть, сюсюкатися, повторювати вимову, повторювати ті слова і навіть називати речі не так, як вони називаються, а теж з тією вимовою. Чи це правильно, чи це ми навпаки робимо гірше? Гірше. Ми робимо гірше. У наших дітей, вже починаючи з 8 місяців, уявіть, яке це ще маленьке дитятко, вже починає формуватися фонематичний слух. Вже ці дітки розрізняють інтонацію. Угу. Тобто, якщо ми ще формуємо тільки фонематичний слух,
тобто розрізнення навіть цих звуків в нашому мовленні. І наша дитинка від нас ще чує неправильні звуки. Ну, ви уявіть, який образ слова складається в мозкові нашої дитини. Якщо це ложечка, значить це ложечка, а не льозіцька, як говорить дитина, повторювати. Це має величезне значення. Тобто можна вважати це основною помилкою, яку роблять батьки, там, до прикладу, бажаючи допомогти дитині там розмовляти, так? І ось говорять, власне, такі пестливі, так би мовити, слова сюсюкання. Які ще є помилки, які роблять батьки, і які найбільш найпоширеніші, які ось просто зараз, сьогоднішнього дня, якщо зараз не дивляться батьки маленьких дітей, щоб вони вже не робили цього? Це перше, що вони повторюють неправильну вимову дітей. Цього ні в якому разі робити не треба. Ми еталон для дитини, вона нас наслідує, вона хоче говорити гарно, нормально, як всі дітки, як всі люди, але вона просто цього не має зразка. Ми просто його не даємо. Оце перша така помилка значна. Друге, це те, що батьки, коли вже займаються з логопедом, після кількох занять з логопедом приходять і кажуть, що нас дитина не говорить, нема результату від занять. У мене, у нас, у логопедів, часто діти говорять правильно. Ми доводимо цю вимову, ці речення, ці слова до автоматизму, до правильності. Але формується так звана кабінетна вимова. Тобто, у нас в кабінеті дітки знають, що є вимоги, вони єдині. Треба зробити те, і те, і те, і те. Вони це роблять. Приходять додому, ця єдність вимог скасовується. Батьки не виправляють мовлення, сформоване вже дитини, хоча вони знають, що у дитинки вже автоматизований той чи інший звук, чи вона вже може сказати реченням, попросити, що їй потрібно. І виходить, що кабінетна вимова сформована, тобто в межах тих чотирьох стін дитинка вимовляє, говориться як треба, тільки виходить на вулицю, виходить до своїх рідних, все відразу змазується знову на нуль. Тут потрібна тісна співпраця між логопедом і батьками. Так, і єдність вимог, якщо один в сім'ї просить дитинку сказати так, як потрібно, правильно, а інший махає на це рукою, тобто... Ну, це такого бути не може. Всі мають дорослі ставити єдині вимоги до цієї дитини. Дитина має знати, що це правило і все, воно по-іншому не може сприйматися. Так. Ще таке питання. Ми вже багато теж, хто діткам з кількох місяців, з року, починаємо вмикати мультики, музичні, звичайні мультики. Це якось впливає на те, як дитинка буде Всього говорити? Всього має бути в міру. Це може бути. У нас діти народжені вже в 21 столітті. Це цифрове покоління, так. Як би це не було. Ми ізолювати дитину від таких гаджетів не можемо. Це важко. Це важко. Це навіть якоюсь мірою неможливо. Тому всього має бути в міру. До року дитина просить емоційного спілкування. Все ж таки гаджет забезпечити емоційне спілкування не може. Ніяк не можу, так. Тобто, якщо в дитинці в ранньому віці на довгий проміжок часу давати гаджет, її мозок буде не утримувати ту потрібну свого роду їжу, емоційне спілкування, і буде отак приглушувати той розвиток мозку, а відповідно це вже далі потягне за собою психічні процеси і за собою ж таке мовлення. Які рамки, скільки дозволено діткам, наприклад, у рік, два-три, користуватися гаджетами, дивитися мультики, грати ігри на телефоні? Наприклад, від 1 до 6 років, давайте, до шкільного віку, назвіть рамки обмеження хвилинами чи годинами. До років 4 я давала би хвилин максимум 10. 10 хвилин? 10 хвилин на день. Дитинка має в цьому віці набігатись, наскакатись, поміряти всі калюшки, поїздити на велосипеді, сформувати свою координацію, настрибатись, навчитись на скакалці стрибати на одній, на двох ніжках. Ну, а вже десь тоді можна давати в руки гаджет. Ну, це знаємо, тобто до 4 вона повинна навчитися стрибати на скакалці. Що мами, я 22 не вмію це робити. Мами таким чином собі час організовують і хочуть щось зробити, встигнути, але все ж вважається, що це помилка. Дитинка вимагає емоційного спілкування. У нас вік від народження до 6 вважається найбільш сприятливим для розвитку психіки і відповідно мовлення. Тому давайте цей період використати вже по максимуму.
А ось потім про максимум, за собою. Щоб не сиділа так. Та дитинка в гаджеті, не дивилася мультик. Що мама може робити? Відразу читати, спілкуватися, спілкуватися. Співати колискові в ранньому віці. В нас багато зараз українських гарних потішок. Це не обмежується латками тільки, це дуже всього багато. У нас Google один на двох, один на всіх. Можемо знайти цього масу, цих масу потішок різних забавлянок для дітей такого віку. Це насправді дуже цікаво, і в дітей розвивається і фонематичний слух, і мовлення. Це просто готовий матеріал, бери і використовуй його зі своєю дитинкою. Ось дуже часто чую про проблему аутизму, якби б це там не звучало. Сумно, якось розпізнати, що аутизм є у дитини. Які ось перші такі, можливо, дзвіночки, які повідомляють батькам, і ось що потрібно йти? Відразу потрібно розуміти, що розлад аутичного спектру – це досить широка проблема. Він досить широкий сам по собі, цей спектр. І проявлятися він може як в різному віці, так і в різними своїми проявами. Mm. Батьків має насторожити те, що у дитинки відсутнє мовлення, або воно дуже малозрозуміле, специфічне. Повторювальні рухи, якісь такі мимовільні дії, які в нормі би не мали бути. Угу. Тут часто батьки порівнюють, коли однолітки спілкуються, і видно цю різницю. Наші такі діти з розладами аутичного спектру, вони дуже схильні до послідовності точних подій. Наприклад, зміна маршруту звичного для них – це для них є стрес. Угу. Зміна режиму таких дітей може сильно насторожити. Вони тоді можуть сприймати це вороже. Угу. Ставити відразу аутизм, ви чи я отак відразу сходу, ви побачили це? Звісно. Ніякому разі. Це комплексний підхід, це детальна діагностика, це не тільки педагоги цим займаються, це широкий спектр, ще потрібен лікарів, які би це визначили. Звісно. Так як в Україні аутизм діагностується психіатром, і переважне лікування аутизму у нас в Україні покладене на медикаментозне. Mm-hmm. Тому це комплекс, просто от такі дзвіночки треба собі мати. І тоді вже відразу вчасно звернулися. Так, до речі, сьогодні у нас ранкове питання. Ми запитували у наших дописувачів, у наших глядачів, з якого віку, на їхню думку, потрібно вже звертатися до логопеда, якщо відчутно якісь проблеми. Тепер хочемо спитати у фахівця. Нам писали різні версії, варіанти, і 2 роки, і 5, і 4,5, різні пояснення. Але що скажете ви? Будь-який дзвіночок, будь-що, що насторожує батьків, відразу краще йти і перепитати, запитати, проконсультуватися. Краще бути набридливою матусею чи батьками, ніж пустити це все, нехай сойде як своїм чередом. В дорослому віці ще ось цікаво почути. Чи важче виправити? Важче, звичайно важче. Важче по тій причині, що якщо ви до 20 років, візьмемо поширену проблему, це звук Р. Якщо ви до 20 років говорили «г» чи всі подібні варіації цього звука. І коли ви прийшли у 22 щось змінювати, ви більшу половину свого життя, більшу частину життя говорили неправильно, і це все тепер треба перевчити, це відповідно важче. Але це коригується. Щодо звуків «ри», «жи», «ши», «щі», і ось таких ще декілька складних є. Коли, ось якщо дитина їх погано вимовляє, коли рахується вік ось оптимальним для того, аби вже йти до логопеда, якщо, наприклад, говорить не рибка, а липка, да, там, до прикладу, в 4 роки, чи потрібно вже йти до логопеда? В якому віці, в такому випадку потрібно йти? На кожен вік? На свій вік дитинка має в нормі розвитку свій перелік звуків, який вона має протягом року сформувати. От, наприклад, у нас дитинка вже в рік, вона голосні і губні звуки, які вона легко бачить, вже вона їх вимовляє. Це не спеціальне навчання. Дитинка спонтанно цього навчилася, це нормально. Вже коли у нас справа доходить до складних звуків, от у віці 3 років у нас ще дитинка всі звуки української фонетики не вимовляє, але її мовлення є цілком зрозумілим. Вже є фраза, так.
А уже коли починається у нас вік від 3 років, це у нас вже починаються свистячі, шиплячі і далі сонори, вже тоді потрібно тримати це на під увазі, контролем. Під контролем. Мусимо завершувати. От в цьому періоді має вже сформуватися цей звук в правильній вимові. Якщо він не сформовується, можливо, потрібна підтримка, допомога логопеда. Так, краще дякуємо на два заняття прийти і поставити цей звук, а потім вже автоматизовувати. Обов'язково запросимо вас ще до нашої студії, аби обговорити цю тему.